Комунікаційний майданчик вільний від реклами. Рік тому «Альфа-бізнес-хаб» створили для освіти, розвитку і спілкування бізнесменів. Цього року в його рамках відбулось уже 5 зустрічей. На останню, 27 липня, запросили більше 300 клієнтів «Альфа-банку». Серед них як приватні підприємці, так і юридичні особи. Перший раз я тут, мені подобається поки місць, так як я починаючий підприємець. Більше по постройці бізнесу мені цікавить. Пригласили нас, сказали, що будут озвучены какие-то интересные новые продукты, новые программы, и, соответственно, мы не могли сюда не прийти. Мы следим за рынком и, соответственно, ждем каких-то интересных предложений для себя. Очень интересно послушать, какие идеи могут предложить для бизнеса. Какие там, может быть, нововведения, какие-то интересные предложения. Всегда интересно получить какие-то какую-то информацию в диалоге. Нас пригласили потусить, прийти, пообщаться. Несомненно, мы всегда учимся сами, поэтому, я думаю, здесь мы тоже что-то новое узнаем. Освітня складова зустрічей «Альфа-бізнес-хаб» – лекторії. Всего будут три раздела. Это А – базовые знания по финансам, Б – работа с персоналом, и це продажи. При этом мы подбирали таких тренеров, которые имеют не только теоретические знания, но и практические, потому что в таком случае, когда ты рассказываешь о своем опыте, о своей success-story, это лучше воспринимается, люди за тобой тянутся и пытаются имплементировать это в жизнь. Відібрали організатори двох бізнес-тренерів. Перший лекторій виявився на популярну тематику – ефективні інструменти продажів в інтернеті. Решта тем не менш актуальні. Сьогодні я виступаю з двома темами. Перша тема – це ефективне управління фінансами, в первую очередь с позиции собственника бизнеса. И вторая тема – это системный подход к построению сильной команды. Обе темы очень важны для каждого бизнесмена, потому что материальные активы и команда, люди – это два самых главных типа активов, которые есть в любом бизнесе. Теми для наступної зустрічі «Альфа-бізнес-хаб» обирають самі учасники конференції. Анкетування визначає аспекти, що турбують підприємців найбільше. Окрім освітньої складової, проект відіграє важливу комунікаційну роль. На зустрічах бізнесмени різних галузей мають змогу завести корисні ділові знайомства, обмінятись досвідом. Такі івенти вже проходили у Харкові, Мелітополі, Одесі та Дніпрі. Цьогоріч «Альфа-банк» планує провести ще 5 подібних заходів у різних куточках України. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.